Майже сотня бойових зіткнень по всій лінії фронту. Найгарячіше, традиційно, на сході країни майже 30 атак. На Лиманському секторі ворог не полишає спроб відбити втрачені позиції неподалік Бахмуту та оточити Авдіївку. За даними Генштабу, силам оборони України вдалося втримати позиції. Більше про ситуацію на фронті та життя цивільних у прифронтових селах Харківщини. Репортаж Руслана Сміщука. Каркас несучих стін – усе, що лишилося від родинного будинку Миколи. Це прифронтова Кам'янка, селище на Харківщині. Чоловік із родиною встиг виїхати звідси за кілька днів до прильоту в будинок. Внуки тут жили зі мною. Це, як говориться, 12 марта ми виїхали, а 18 марта вже розбили його, потім згоріло в місті за всім. До початку повномасштабного вторгнення у цьому селі жили 1500 людей. Залишилися не більше півсотні. Сусід Миколи Сергій пам'ятає, як уперше побачив окупантів за парканом свого будинку. Я поки заховався, то що побачив, що вроді якась казка мелькнула за сараєм. А тоді двері відкриваються і одразу автомат на очередь. Після цього я думав, так як я думав, так і вийшло, що граната повинна бути. І була граната. Ото побило мені потолок, побило потолок увесь, консервацію всю. Ну, мене, слава Богу, не заділо, один маленький осколок в ухо залетів і все. Навесні та влітку 2022-го Кам'янка була справжнім епіцентром бойових дій. І з того часу село залишається практично повністю зруйнованим. А це вже Богородичне на Донеччині. Під час активних бойових дій селище понад 10 разів переходило то під контроль ЗСУ, то до окупантів. Тож зараз знищене. Раніше тут проживало близько 6 сотень людей, а повернулися 19. Серед них Любов та Микола. Півроку вони жили у підвалі, а от тепер у модульному будиночку, який встановили волонтери з Полтави. Цей будиночок, квадратура 40 квадратних метрів, поділений на дві кімнати. Ми зробили, сюди завели комунікації воду, світло, якщо проведуть, ми надіємося, що проведуть світло по селу і можна буде зразу заводити сюди в коробку світла і буде світло в будинку. Підключили воду, вивели каналізацію, викопали, то можна жити. Цей будинок витримує морози до мінус 40, швидко нагрівається навіть невеликою буржуйкою. Купувати та встановлювати подібні будинки українцям допомагають небайдужі іноземці. Люди в Америці не забувають про Україну. Я знаю, я був там минулого літа, багато людей моляться, думають, багато хто посилає гроші, поставляє все необхідне українцям, щоб допомогти нужденним. Люди потроху облаштовуються в новому житлі, а собі та країні на Новий рік бажають лише одного. З вірою, перемогою мір був, скорій став, ждемо, всі люди, так і я. Не знаю, як. Євген Онопрієнко, Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».